Мене звати Борис Захаров, Українська Гельсінська спілка з прав людини. Я буду модерувати другу секцію. Хорошая мысля приходит опосля. Я дуже шкодую, що ми не зібралися на цей круглий стіл 2 роки тому. Тому що я пам'ятаю, як у травні, у квітні йшли суперечки між правниками, між правозахисниками, політиками про ті чи інші елементи застосування правосуддя перехідного періоду, як розроблявся закон про люстрацію, що говорили про те, як слід кваліфікувати те, що відбувається в Україні, чи потрібний воєнний стан, чи це АТО, чи потрібно ухвалювати якісь нові закони, яким чином відступати від міжнародних конвенцій, і те інші речі, які стосуються правосуддя перехідного періоду. Але наша система, на жаль, дуже заскорузла, і наші політики виявляються не завжди готовими до тих викликів, які постають перед країною. Тому, на жаль, у нас відбувається все достатньо повільно. Проте набагато швидше, ніж в багатьох інших країнах. Зараз я хочу надати слово знаному фахівцю міжнародного права, голові Європейського комітету проти катувань Миколі Гнатовському. Дуже дякую за надане слово, пане Борисе. І перепрошую за те, що я не зміг взяти участь у першій секції сьогоднішнього заходу. Це дійсно дуже важливий захід, і він не перший з тих, що відбуваються в Україні, але цей формат, мені здається, дуже гарний для того, щоб досягти певних проміжних результатів і подалі працювати на основі, яка буде сформульована і обговорена сьогодні. Я дуже дякую Українській Гельсінській спілці з прав людини за їхні зусилля із цієї роботи, яка є дуже важливою, мабуть, однією з найважливіших у тому серйозному порядку денному, який зараз є в Україні. І, звичайно, всім співорганізаторам USAID і Міністерству юстиції України. Я хотів би наголосити, так, суто формально, і вибачте, будь ласка, за це, що я все, що я говоритиму, це моя особиста точка зору, як доцента Київського університету, так, і вона ні в якому разі не є точкою зору Європейського комітету запобігання катуванням і так далі. Я хотів поділитися своїми міркуваннями. Я розумію, що, і зокрема, і через те, що я тільки в другій секції, в нас часу ще менше, тому я буду максимально стислим, і треба залишити час на питання, де, може, якісь ідеї розвину. Хотів би поділитися своїми міркуваннями щодо варіантів чи сценаріїв взаємодії майбутнього правосуддя перехідного періоду в Україні і міжнародного кримінального правосуддя. Перш ніж це зробити, хотів би все ж таки, щоб не було неясності із тим, що ми розуміємо під правосуддям перехідного періоду, чи, скоріше, коли, власне, почнеться правосуддя перехідного періоду. Зараз ми готуємося до нього, так, до цього правосуддя. І, звичайно, я погоджуюсь з тим, що можна було б і 2 роки тому добре про це поговорити, але цей час, власне, перехідний стан не настав. Так? Бо це перехідний стан від, як кажуть, від війни до миру. Так? Так от, війна не закінчилася, і переходу як такого немає. Так? Тому ми маємо готуватися до цих механізмів, ми повинні їх почати впроваджувати. Деякі елементи правосуддя перехідного періоду можуть починати працювати і до того, як, власне, конфлікт завершився, але все одно, на жаль, будуть і неминучі якісь нові елементи, і ми маємо бути готові до кількох варіантів розвитку ситуації. Так? Тому який би механізм ми зараз не задумали, він повинен мати цю варіативність на виході. Тобто ми повинні мати сценарій А, сценарій Б, сценарій В і так далі. Принаймні в ідеальному варіанті. Далі важливий момент правосуддя перехідного періоду. Правосуддя перехідного періоду передбачає
що воно відбувається в державі, всередині якої був збройний конфлікт. І от якраз в цьому то і проблема, що у нас була дискусія, про яку ви теж щойно згадали, і вона і залишається, як кваліфікувати ті події, які відбувалися і відбуваються зараз в Україні і довкола України. Це окрема тема, можна не один день провести за цими обговореннями, за повторенням всіх аргументів, які висловлювалися сторонами. Якщо стояти на позиції, що ситуація, через яку зараз проходить Україна, є виключно і ексклюзивно тільки лише так, агресію Російської Федерації, тобто міждержавним збройним конфліктом, міжнародним збройним конфліктом в термінології міжнародного гуманітарного права, то постає питання, навіщо нам правосуддя перехідного періоду? Ну, завершимо війну із зовнішнім агресором і далі собі житимемо. Добре, так? Проблема ж, на жаль, полягає в тому, що при всій очевидності існування цього зовнішнього елементу і при всій очевидності існування міжнародного виміру цього конфлікту і абсолютно визначальної ролі, яку в ньому відіграє втручання Російської Федерації і дії Російської Федерації, тим не менше не можна ігнорувати наявності внутрішньоукраїнського аспекту цього конфлікту. Це не зовсім збігається із деякими зовнішньополітичними доктринами, які висловлюються в Україні навіть на офіційному рівні. Це не дуже подобається багатьом моїм колегам, юристам-міжнародникам українським. Але ігнорувати це означало б ігнорувати реальність. І перехідне правосуддя має бути саме тому, що цей внутрішній аспект існує. Так? Безумовно, післявоєнне правосуддя може бути і без цього, так? Тобто післявоєнне правосуддя. В міжнародних конфліктах, так, звичайно, вчиняються воєнні злочини, може навіть злочини проти людяності, і для цього є свої механізми, як на національному, так і на міжнародному рівні. Але це не називається перехідне правосуддя, і це не є, власне, перехідним правосуддям. Тобто конфлікт у нас складний, багатоаспектний. Так, він би, я дотримуюсь тієї точки зору, що хоча важко говорити про історію в умовному способі, але дотримуюсь тієї точки зору, що будь-які суперечності всередині України ніколи б не вийшли на рівень збройного конфлікту без зовнішньої участі. Це все зрозуміло, так? Але тим не менше, ми маємо розуміти, що цей внутрішній аспект є. Так от, коли ми про це домовимося, то ми маємо подивитися, як же нам вирішувати питання. Чи нам потрібне перехідне правосуддя? Я думаю, що це питання було розкрите моїми колегами в першій секції. Безумовно, країну необхідно, як кажуть, склеїти. Так? В країні необхідно відновити громадянський мир і можливість нормального співіснування людей, які проживають в різних її частинах, і людей, які протягом останніх років переживали різний досвід, мали різний досвід і слухали телебачення різних держав, і мізки яких промивалися різними пропагандистами з різних сторін. Так? Все це ясно, що це також необхідно враховувати. Так от, коли ми говоримо про подібні зусилля, які можна узагальнено назвати правосуддям перехідного періоду, то, на мій погляд, ми завжди повинні починати спочатку. Ми повинні відштовхуватися від того, що у нас є держава. Незалежна, суверенна держава, незважаючи ні на що. Що у цієї держави є правова система, яка включає серед іншого і суди, так? І слідчі органи, і державне обвинувачення, і суди, і так далі. Тобто правова система, яка має бути функціональною. Тобто перше, на що треба звертати увагу, це відновлення функціональності української правової системи. А вона у нас зараз дисфункціональна, так? І це пов'язано і із чинником збройного конфлікту, в якому перебуває Україна,
і із тими процесами деградації, дегенерації і так далі, які були в цій системі і без будь-якого збройного конфлікту. І призвели до практично нульового рівня довіри суспільства до правової системи, судової системи тощо. Але все ж таки ми повинні відштовхуватися від цього. Це в першу чергу має робити держава. І мені з самого початку подій наших, і, наприклад, на початку 2014 року, коли ще президентом залишався Янукович, але вже відбулися події, скажімо, листопада-грудня 2013 року, вже тоді розмови про те, що зараз ми їх всіх здамо в Гаазький трибунал, які лунали, скажімо, навіть там зі сцени Майдану, мені дуже не подобалося, тому що це така, це по суті безвідповідальна позиція. Це позиція, що хтось вирішить наші проблеми за нас. І сьогодні, коли ми говоримо вже про збройний конфлікт, про ті злочини, які відбуваються на території України, це продовжується. Це вирішить хтось за нас. Такі були розмови про, у зв'язку із нашими відносинами з Міжнародним кримінальним судом, про це йшла мова. Про це йде мова зараз, коли пропонуються різного роду гібридні трибунали, так? Ну, що вже є кроком вперед, бо вони все ж таки гібридні. Тут є хоч, якщо гібридні, то вони на 100% міжнародні, слава Богу. Так? Але ми продовжуємо говорити про те, що хай хтось нам, хтось прийде і вирішить ці питання. А ми при цьому ігноруємо, той, ті, хто так говорить, ігнорують той факт, що Україна є державою, яка має певний набір міжнародних зобов'язань, які випливають як із загального, глобального, універсального міжнародного права, скажімо, припиняти воєнні злочини, переслідувати за воєнні злочини чи злочини проти людяності, так і з того, що Україна є державою, членом Ради Європи і, відповідно, учасницею Європейської конвенції про захист прав людини і основних свобод. Мабуть, Україна буде ледь не першим випадком, насправді не першим, але першим такого масштабу випадком, коли збройний конфлікт відбувається на території держави, учасниці Європейської конвенції про захист прав людини і основних свобод. В такому масштабі, підкреслюю, такої складності. Так, ну, якщо ми візьмемо там Грузію, то з якогось моменту, так, в Грузії так само, але з якогось моменту. Чи в там Вірменії, Азербайджан з якогось моменту. Молдова з якогось моменту, але почалося це раніше, до приєднання Молдови до Ради Європи. І так далі. В Україні все це вже було, в Україні всі ці зобов'язання вже були. Зобов'язання за другою статтею, за третьою статтею Європейської конвенції, позитивні зобов'язання, процедурні зобов'язання і так далі. Інші, там, аж до, я не знаю, статті першої, першого протоколу, з якоїсь, я так і не можу зрозуміти логіку, там її намагалися пояснити, я так і, до мене не дійшло, можливо, я погано слухав, яким дивом стаття перша, першого протоколу не опинилася в заяві України про дерогацію від зобов'язань за Європейською конвенцією, наприклад. Я таки не зміг усвідомити. Ну, якась логіка була у тих людей, які це робили, вони її пояснювали, чесно пояснювали. Я нічого не зрозумів, але вони пояснювали. Тим не менше, всі ці величезні зобов'язання є, і це зобов'язання держави, вони не скасовуються, вони є. В кожному разі, яка б там не була дерогація, друга, третя стаття, то все одно з нами завжди. Так? І виходить, що у України є обов'язки проводити ефективне розслідування. Загибелі людей, ефективне розслідування порушень статті 3, катувань тощо. І ми маємо виходити насамперед з цього. Крім того, як ви знаєте, Україна погодилася на юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Погодилася без крайньої дати, тобто ретроспективно, але без крайньої дати вперед. Тобто, іншими словами, without end date, як написано на сайті Міжнародного кримінального суду зараз, можна відкрити сторінку щодо України, там написано чорним по білому, without end date, що означає, що так само Міжнародний кримінальний суд може вступити. І там почалося попереднє розслідування. Ви знаєте, що як у держави, яка статут не ратифікувала, Україна не має
жодних можливостей впливати на те, що там відбувається в суді. Так? Ми для нього залишаємося стороннім суб'єктом, третьою стороною, але такою стороною, яка погодилася на те, щоб суд робив щось щодо нас, але ми самі тут від ратифікації вирішили відмовитися. Геніальність цього рішення, я думаю, оцінять наші нащадки тільки. Міжнародний кримінальний суд, Римський статут, його побудований на принципі комплементарності, так? Тобто основна відповідальність за розслідування всіх цих злочинів все одно лежить на державі. І тільки коли держава не здатна, тобто не спроможна або не бажає виконувати ці свої зобов'язання за міжнародним правом, тоді вступає Міжнародний кримінальний суд. Це дуже різні документи, Європейська конвенція про захист прав людини і статут Міжнародного кримінального суду. Дуже різні документи. І за масштабом, і за метою, і все різне абсолютно. Європейська конвенція все ж таки говорить про відповідальність держави, причому доволі специфічну і таку галузеву, да, і регіонально обмежену. Римський статут Міжнародного кримінального суду говорить про індивідуальну кримінальну відповідальність. Але там теж є обов'язки держави і є розуміння принципу комплементарності як такого принципу, що накладає на державу обов'язки цим займатися в першу чергу. Так от, різні інструменти, а наслідки тут для України однакові. Україна має забезпечити, щоб вчинені воєнні злочини, злочини проти людяності, так, на її території, я закінчую, розслідувалися. Як це Україна може зробити? Є у нас три варіанти. Суду національний варіант. Як на мене, ідеальний варіант. Ідеальний варіант, коли це робиться в Україні. Так, в тому числі засобами правосуддя перехідного періоду. Тобто всі комісії там встановлення правди і примирення і так далі, разом із слідчими органами і так далі, можна придумувати, формувати, якось ліпити цей механізм. З міжнародною експертною допомогою, обов'язково куди без неї, у нас тут дійсно мало хто розуміє, про що йдеться, а вже з тих, хто має це виконувати на практиці, мабуть, майже ніхто, ось за дуже невеличкими винятками. Це варіант. Інший варіант – гібридний. Так, він є, безумовно, і про нього говорили, я думаю, будучи колеги говорити, я знаю, що є така позиція. Ми можемо насичувати національну правову систему іноземним елементом, да, іноземними суддями, прокурорами, радниками, там, ким завгодно. Це теж варіант. Треба, можливо, не найгірший, може навіть найкращий варіант. Але так само багато буде залежати від того, як цей конфлікт закінчиться і куди ми, зрештою, будемо вирулювати. І є варіант, який точно Україні не потрібний, але який не є неймовірним. Це варіант міжнародний. Сценарій міжнародний, причому в режимі ад-хок, судячи з усього. Якийсь спеціальний трибунал щодо України. Не дай Бог, щоб цей трибунал був створений. Ось, Україні це абсолютно не потрібно. Досвід роботи Міжнародного кримінального трибуналу щодо колишньої Югославії показав ясно. Він нічого абсолютно не зробив для примирення там, роздертих війною суспільств, таких як Боснія. Рівень несприйняття його рішень тими, проти кого, проти представників відповідної громади, так, ці рішення постановляються, рекордний, величезний. Так, величезний. Соціологічні опитування показують, що суспільство його просто абсолютно не сприймає. Так що Україні таке не потрібно. Такі варіанти, колеги, я на цьому зупиняюся і буду радий відповісти на запитання. Дякую. Дуже дякую, пане Миколо. А зараз я хочу запросити до слова нашого міжнародного експерта, Мірсада Токача, директора Центру досліджень та документації Боснії та Герцеговини, автора 4 книг, найвідомішого з цих книг твору «Боснійська книга мертвих». Пане Мірсаде, будь ласка. Thank you very much. First of all, thank my friend from Helsinki Committee to invite me here to share with you some opinion, but also some experience. When you finish all theorizing about transitional justice, you will face with very difficult problem with practice. How to transform all these kind of idea, excellent approaches, beautiful intentions to practice? It's a very difficult part of your job. There is a lot of similarities between my country, Bosnia, and Ukraine. And it is the reason why I am here, to show you, in fact, and I heard
from previous panelists that Ukraine is unique. And we are unique. And what does it mean? That we will close ourselves in border of uniqueness, or we need to open ourselves to other experiences and knowledge. Dilemma we face 25 years ago. And I'm very surprised that you didn't open problem of transition 20 years ago. There is two approaches to problem. You need to know, we in Bosnia have two vertical transitions. Transition from totalitarian authoritarian regime, and then transition from war to peace. On the horizontal level, we have minimally three transition: political transition, social transition, economic transition. Political transition, very complex. And more or less, don't understand me wrongly, I don't like to use the word transitional justice. I use something else. I'm dealing with the past in my society. And transition in period of conflict, but also transition in a more widely perspective. You need to deal with the past of last 100 years of your history, minimally. Stalinist regime, famine, crimes, collectivization, totalitarian regime, post-Second World War, myths about victory. To open black hole of your history, to reshape, rechange, and put in question ideology of memory, and to face with very different interests, very different, confronting interests. How to transform judiciary into independent institution from political influence? How to transform army into professional army? How to transform police who will serve citizens? Not to demonstrate power over people, but to serve to people. We are talking about rule of law. There were rule of law in communist period. We should speak about rule of just law. Rule of just law. Not only about retributive justice and punishing war criminals eventually, I hope. And I would never give up from punishing war criminals. We are doing that. We started immediately in 1992 to collect facts, documents, informations, to create database, and to document and to include international community in problem of international conflict. You have here. Your conflict is same like Bosnian. You are a victim of aggression. And also, like colleague Mikola said, you have some internal problem. You need to have in mind that. So, social reforms, reform of social policy, social memory, economic reform, market economy, predatory privatization, corruption. Same things happen in my country. There is no uniqueness. It's a ill of every single post-totalitarian country, in Poland, in Czech Republic, Slovakia, Hungary, Bulgaria. Everywhere is more or less, with small differences, same situation. Of course, with one terrible problem of war. We faced with the total eradication of our country as a political subject, as internationally recognized country. So my contribution is very practical. Here in front of me is, I find some recommendations. If I would do something, I would call strategic document strategy of dealing with the past in Ukraine. It means that you will deal with your history, totalitarian period of past, but also with this war period of past. Documenting war crimes, establishing database. It's a very complex part of your job. It is not responsibility only of police or secret service or prosecutors.
it's also responsibility of every single citizen of your country. And if you can imagine, you have top-down and bottom-up approach, grassroots approach and approach for government. You need to meet somewhere. It is not only responsibility of government. Even if it is responsibility of government, they need some kind of civil control, pressure. There were several very severe conflicts between civil society and our government in Bosnia. I was head of the Bosnian War Crime Commission. I resigned because they didn't want to establish full truth about victims. And then I established Research and Documentation Center as a totally independent organization. I gathered my friends, experts, independent intellectuals, and we started to implement project of human losses in Bosnia-Herzegovina. Why? Politicians like to play game with numbers. They like to victimize themselves. Although they are not victims, victims are down there, in Donbas, in Srebrenica. They started to invent new myths. And they should deal with the people and not use people as a political weapon. It was what's happened in Bosnia. And we need to reshape this approach. Please, every single victim in this country is important. Every single victim of violation of human rights, no matter when it happened, is part of our history. Those who were prosecuted during totalitarian regime, they have right to tell their truth and stories. We need to listen voices of people who still are alive, who experience what's happened in 40 or before that or after that. How totalitarian regime could produce some kinds of political slavery? How we can free ourselves from that kind of mentality? It's radical changes in way of thinking. Our mindset needs to change. And to feel our freedom as individuals, because we are talking about liberal democracy, not liberalism without the democracy, but democracy in liberal environment. Today, theory called that participatory democracy. Intellectuals, independent intellectuals who were marginalized in authoritarian and totalitarian regime, who were called dissidents, now have totally different environment. They need to be active, engaged intellectuals who are ready to criticize wrong step of society and politicians. And not to be feared by powerful politicians. We were exposed with very difficult and dangerous threat. Everybody here who wants sincerely, deeply, on long-term basis to deal with the past, have to have in mind that he should be ready for everything, to be exposed to severe criticism, threat, accusation that they are spy, and what else. But above all, this is not ad hoc activities. You should not accept any kind of ad hoc commissions. One of the biggest achievements of my society is that we refuse ad hoc approach. This is long-term transgenerational job and approach of every single citizen, from victims to state, most responsible people in state. Crimes and punishment. You have war on one side, and on the other side, legacy of communism. You need to start with lustration and elimination for public service all those who strongly collaborated and were strongly affiliated with old regime. It was a big problem and still is a problem in my country. We want to open archives of secret service, like East Germany and Western Germany after reunification, they opened Stasi archive. It was key moment in reunification of Germany
and in the process of facing with the past. People needed to see how repressive regime function. What does it mean? If archive of Stasi archive is closed, they would never understand what does it mean. How many dossier, who spy for whom, how. And it would be nice, I will try, because I have good relations with some German institutions, to bring a group of Ukrainian into Berlin, and I'm just currently there. And you need to see how one modern democracy face with the past. And still, 70 years after Second World War, they are facing with terrible Nazi past. In ex-Yugoslavia, I was part of that country. Truth was forgotten, even forbidden. You could not speak. You have no right for freedom of expression. Black hole of history we hidden. Crimes of liberators were totally hidden. Partisans' victory were celebrated. Monuments all around the country were built to celebrate great war. We need to change that approach. We need to celebrate victims, not heroes, and to show consequences of war. When we finish our human losses project, when we registered 100,000 people by name, when we established dossier for every single victim, when we started to travel all around the country to show people that they are not forgotten, you can see, you can even touch changes and perspective of people. You need to be impartial, colleague said, especially concerning your internal relations. There is people who are maybe not satisfied with position. There is only one truth. Please, don't forget that. There is no truth of winners and losers. If you want to deal with the war crimes and violation of human rights, then you don't need with, and you don't care about ethnic, political, social, and other affiliation of people. You need to be fully impartial. If you want to appear in front of court, all your documents to be accepted by court, and prosecutor, you need to be very careful in documenting war crimes. Very careful. I'm talking from my experiences after more than 20 years of cooperation with the International Tribunal. When you appear in front of court and when you are exposed to questioning of defenders, you will see how difficult it is. So, you need to internationalize your problem, above all, but also to be very careful inside your country. Education plan. Part of strategy, state strategy, should be educational plan. You need to educate. Please, don't be defensive. Don't think that you parliamentarians know about something about transitional justice. They know nothing. My parliamentarians in Sarajevo, in Bosnia, they know nothing about transitional justice. We spend hours to teach them. What does it mean? Then, we launch small research project in schools. We ask children, students, what does it mean transitional justice? Nobody have no answer. You need to educate people. They need to understand what kind of change is happening here. You are passing through very radical changes like we in Bosnia. So that's something, what I want to propose, some kind of educational plan and very comprehensive, very practical, to organize meetings, seminars for parliamentarians and politicians, for civil society activists, for media. Key role in this process belong to media. They need to be included and not to be influenced only by politicians. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Tokac. Дуже цікавий виступ. Зараз я хочу запросити до слова Романа Мартиновського, голову управління Української фундації правової допомоги, експерта Регіонального центру з прав людини. Доброго дня. Не дуже вдячна справа виступати за рахунок обіднього часу. І я ніби відчуваю, як я своїм виступом
з'їдаються і ваш час обіду. Але я спробую зупинитись лише на тому, що дійсно вважаю за важливе. І на початку я хотів би зауважити, що у питаннях впровадження функціонування правосуддя перехідного періоду, на мою думку, не може бути універсальних формул і штучного нав'язування чужорідних моделей. Врахування політичних, економічних, соціальних, національних особливостей, а так само причин конфлікту, є безумовною запорукою успішності вибору форми, моделі, механізмів правосуддя перехідного періоду і способів його запровадження. Іншими словами, Україна повинна мати власну модель правосуддя перехідного періоду, яка має враховувати як позитивний досвід його функціонування в інших країнах, так і негативний. Зараз вже ми спостерігаємо за спробами проведення інституційних реформ, за тим, як активізувалась діяльність громадського сектору у питаннях встановлення істини та увічнення пам'яті жертв режиму та конфлікту. І на сьогоднішній день я бачу дві головні умови впровадження системи змішаних судів, до яких відношу політичну волю та кошти на забезпечення функціонування системи за рахунок іноземного елементу. І вбачається, що досягти другої умови можна було б за рахунок, наприклад, оплати діяльності іноземних суддів, слідчих, прокурорів, тими державами, які готові будуть делегувати їх в Україну. Якщо говорити про політичну волю, то в нашій країні давати якісь прогнози стосовно цього – це невдячна справа. Але події останніх років свідчать про те, що під тиском наших західних партнерів, заокеанських партнерів, влада все частіше змушена виконувати обіцянки, які вона давала під час та після Майдану. На мою думку, цінність системи змішаних судів в Україні має полягати саме в тому, що вони мають бути частиною національної судової системи. Вже говорили сьогодні про те, що такі трибунали, як, наприклад, спеціальний суд по С'єра-Леоне, чи то трибунал по колишній Югославії, вони завжди викликають величезну кількість дискусій щодо їх правомочності, і їх функціонування не завжди сприймається суспільством. Звичайно, якщо говорити про Україну, то ідеально було б внести зміни до Конституції, які передбачали б можливість для іноземних суддів приймати участь у відправленні правосуддя в Україну. Але ми розуміємо складність цього процесу і думаємо над тим, що можна було б запровадити вже зараз, які питання можна було б вирішити на цьому етапі. І до цього можна віднести питання внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу і Закону про судоустрій і статус суддів. Саме ті зміни, які стосуються можливості залучення таких іноземних фахівців до участі у відправленні правосуддя в якості присяжних. Мова йде про статтю 31 Кримінально-процесуального кодексу України щодо складу судді та статті 58, 59, 61 Закону про судоустрій і статус суддів. Я хотів би підкреслити, що на сьогоднішній день, коли ми говоримо про можливість залучення іноземного елементу до здійснення правосуддя з використанням суду інституту присяжних, не слід забувати, що суд присяжних – це на сьогодні право особи. І саме вона може вимагати для розгляду своєї справи суду присяжних, а може і не вимагати. І може скластись так, що ми запровадимо гарну модель, запровадимо можливість приймати іноземним суддям участь у якості присяжних, але особа не буде заявляти про те, що вона бажає, щоб її справа розглядала судом присяжних. Можливо, їй до вподоби наші рідні суди. І тому ці зміни також необхідно передбачити. Необхідно передбачити, що ті категорії справ, про які я буду казати нижче, вони мають розглядатись обов'язково за участі суду присяжних. Так само необхідно вирішувати питання, які пов'язані з переглядом рішень судів перших інстанцій, оскільки у нас на сьогоднішній день можливість для присяжних приймати участь у судах вищих інстанцій взагалі не передбачена. Необхідно визначитись з компетенцією змішаних судів. Перш за все, вони мають розглядати всі справи про воєнні злочини, склади яких визначені у статті 8 Римського статуту Міжнародного кримінального суду, та справи щодо злочинів проти людяності. На сьогоднішній день у нас склалася така ситуація, коли ми
бачимо, що вбивство мирних жителів в результаті обстрілів розслідується як звичайний кримінальний злочин, і відповідальність за це передбачена саме як за кримінальний злочин, хоча за змістом Римського статуту це є саме воєнним злочином. І для того, щоб таке вбивство було кваліфіковане як воєнний злочин, на сьогоднішній день в розумінні статті 438 Кримінального кодексу України необхідно, щоб воно було результатом застосування заборонених міжнародним правом засобів ведення війни. А якщо це вбивство не із застосуванням таких засобів, то це звичайний кримінальний злочин. Деякі злочини проти людяності за нашим кримінальним кодексом на сьогоднішній день взагалі не розглядаються як злочин. Я вважаю, що було б помилки на цьому етапі відділяти найтяжчі корупційні злочини від воєнних злочинів та злочинів проти людяності. І доцільно вже зараз запроваджувати судові механізми, які б створювали змішані суди, наділені юрисдикцією щодо всіх цих видів злочинів. Головною стратегічною метою запровадження цих судів, на мою думку, має бути посилення, я б навіть сказав, революційне посилення спроможності української судової системи. Так, звичайно, одне з головних завдань – це забезпечити невідворотність покарання за воєнні злочини, злочини проти людства та корупцію. І це важливо. Це те, що в першу чергу рухає у напрямку застосування системи змішаних судів в Україні. Це перше, що рухає активістів громадянського суспільства. Саме питання невідворотності покарання. Але я хочу підкреслити, що, на мою думку, це не найголовніше, тому що це дає короткотривалий і обмежений у сфері застосування ефект. Головне – це відновлення довіри до суду, розбудова судової системи з метою забезпечення її спроможності. І, на мою думку, для громадянського суспільства це сьогодні своєрідний екзамен на зрілість, його спроможність впливати на владу і на політичні процеси в країні. Майдан – це лише один з інструментів впливу, який ми не можемо застосовувати повсякчасно і до чого завгодно. І разом з тим я б хотів, щоб ми не розглядали змішані суди як якусь панацею. Це має розглядатись не як панацея, а як інструмент. Інструмент покарання винних у воєнних злочинах, злочинах проти людяності, корупційних злочинах, інших тяжких злочинах, інструмент відновлення довіри до судової системи та підвищення її авторитету, інструмент впровадження передового світового досвіду і, нарешті, інструмент реальної фінансової допомоги. Тому що, як я вже говорив, було б дуже добре, якби діяльність іноземних суддів в Україні фінансувалась за рахунок іноземного елементу. І я, незважаючи на те, що час мій спливає, не можу не сказати про примирення, про питання примирення. Починати цей процес необхідно вже сьогодні. Якщо точніше, то це потрібно було робити ще вчора. У цьому питанні ніколи не буває зарано, може бути лише пізно. І чим більше ми сьогодні зробимо в цьому напрямку, тим швидше буде процес загоєння повоєнних постконфліктних ран. Носії примирення – це ті, від кого залежить цей процес в першу чергу. Ті, кого наступні покоління будуть питати про за наслідки того, що відбулося, і обов'язково спитають про те, чому він є таким тривалим. Я маю на увазі бізнес-еліту, ЗМІ, політиків, освітян, церкви, звичайно, те, що ми називаємо громадянським суспільством. Саме від їх свідомості і їх активності, а також від їх взаємодії між собою буде вирішуватись доля процесу примирення. Все має з чогось починатись. І я думаю, що процес примирення має починатись з публічного визнання владою помилок. Помилок, яких вона припустилась в питаннях анексії Криму і війни на сході України. І це має бути покаяння без взаємних обвинувачень, без будь-яких умов. Покаяння не тільки щодо тих, хто змушений був покинути свої домівки або залишитись проживати на тимчасово окупованих територіях, це має бути покаяння перед всім українським народом, який зазнав образи від агресії, від неспроможності влади захистити територіальну цілісність України. І кожного разу, коли ми підкреслюємо помилки попередньої влади, нова влада підкреслює ці помилки і відсторонюється від цього, що було нею зроблено, ми таким чином самі прогнозуємо себе на те, що наступна влада буде перекреслювати все, що було зроблено попередньою. І це створює атмосферу не тільки постійної недовіри до влади, це створює атмосферу постійної недовіри всіх суспільних
всіх державних інститутів одне до одного. І я думаю, що ми не можемо припустити, щоб це продовжувалось вічно, ми мусимо цей процес припинити. Це вимагає дуже важкої, кропіткої роботи із суспільством, яку потрібно починати сьогодні, і без цього годі сподіватися на сприйняття будь-якої моделі правосуддя перехідного періоду та змішаних судів, зокрема, як інструменту відновлення довіри до національної судової системи. Дякую. Дуже дякую, пане Романе. А зараз слово надається Павлу Пархоменку, судді Бахмацького районного суду Чернігівської області. Будь ласка. Дякую за надану можливість висловити свою думку. Доброго дня, учасники круглого столу. Я б хотів би підкреслити, що питання, яке ми обговорюємо, воно є досить важливим та актуальним на сьогоднішній день. І відповідає тим умовам, які виникли в нашій державі. Взагалі впровадження правосуддя перехідного періоду вимагає від держави застосування різних заходів, і воно пронизує різні сфери нашого суспільного життя. Це пояснюється тим, як вже було зазначено сьогодні, те, що правосуддя перехідного періоду, воно більш є ширшим поняттям, ніж те поняття, як ми уявляємо правосуддя, як повсякденне наше сприйняття просто правосуддя, і не обмежується лише судом та судовою владою. І, звичайно, що беззаперечним є той факт, що при впровадженні в життя правосуддя перехідного періоду виникає питання про втручання в права людини. Дуже часто виникає питання про обмеження прав людини. І як наслідок цього можуть виникнути ситуації, коли права людини будуть порушеними, що взагалі не буде відповідати тоді самій меті втілення правосуддя перехідного періоду. Тому нам потрібно враховувати цей досвід і повинні ми враховувати ту мету, яка ставиться перед правосуддям перехідного періоду, і враховувати ті засоби, які будуть для поставлені, використані для досягнення цієї мети. Дуже важливим в цьому випадку є дотримання такої складової принципу верховенства права як принципу пропорційності, який, до речі, в нашому законодавстві не закріплений, але він знаходить широке застосування як в практиці Європейського суду, який практично в кожній справі досліджує питання пропорційності втручання в права людини та співвідношення інтересів суспільства та прав людини. Тому це є досить важливим, і про це потрібно пам'ятати. Дуже часто у нас можуть виникнути ситуації, коли в момент реалізації правосуддя перехідного періоду особи будуть звертатись за судовим захистом, можуть виникнути ситуації, коли особи будуть звертатись до Європейського суду з прав людини як авторитетного міжнародного механізму по захисту прав людини. І питання, які будуть ставити ці особи, вони можуть виникнути на обговоренні в міжнародній спільноті та впливати як на авторитет України, на її імідж, так і взагалі на права людини. Тому дуже важливим, як вже підкреслювали сьогодні, є використання того позитивного європейського досвіду та позитивних європейських стандартів, які вже були вироблені, які були використані в інших державах, в яких втілювалось правосуддя перехідного періоду. І тому, зважаючи на те, що Конвенція про захист прав людини, практика Європейського суду, вона є джерелом права в Україні, тим більше я б так би відніс конвенцію та практику до пріоритетного, так назву його в лапках, до пріоритетного джерела права в Україні, то потрібно враховувати саме позиції Європейського суду, який тлумачив різні питання, які виникали також при і правосудді перехідного періоду. Тобто питання правосуддя перехідного періоду, воно не є новим для Європейського суду. Вже цей досвід був на розгляді, було більше 100 рішень з цього питання. В цьому в правосудді перехідного періоду є певний досвід і вироблені певні позиції, які ми повинні враховувати, втілювати в своєму законодавстві, щоб не допускати в майбутньому і порушень прав людини, і щоб досягти саме мети захисту прав людини, впроваджуючи правосуддя перехідного періоду. Тому в форматі круглого столу я б не хотів би
перечитувати якісь рішення Європейського суду з прав людини, оскільки нами проводиться наукове дослідження, і це питання буде зроблено, потім вже за результатами буде представлено до широкої громадськості. Але я б хотів наголосити на тому, що і донести до слухача, що це дійсно ця проблема, вона є знайомою для Європейського суду. І так сам, провівши певні узагальнення, я б хотів виділити, що під час розгляду справ, які так тим чи іншим чином витікали з реалізації правосуддя перехідного періоду, було виокремлений ряд питань, які ми можемо взяти за основу та використати в нашій діяльності, використати в Україні, сприяючи дотриманню прав людини. При розгляді Європейським судом досліджувались питання, які стосувались судового переслідування осіб. І це було зазначено як обов'язок держави переслідувати винних в порушенні прав людини. Були відповідні рішення. Також хотілося б зазначити таке актуальне питання, яке було в практиці Європейського суду. Це недопущення амністії до осіб, які вчинили масові порушення прав людини. Також були відповідні рішення. Це досить корисним і актуальним на сьогодні. Звичайно, що на сьогодні активно обговорюється питання люстрації. Воно має неоднозначне відношення всього суспільства. Ці питання теж були досліджені Європейським судом, вироблені певні принципи, які потрібно було враховувати раніше, як вже підкреслювали сьогодні учасники круглого столу. Потрібно на сьогодні ці питання враховувати, не допускаючи порушення прав людини. Дуже важливим є питання щодо реституції, відшкодування. Також ці питання, вони знайомі Європейському суду і відображені в відповідних рішеннях. Є ситуації, коли Європейський суд розглядав справи, пов'язані вже з наслідками комуністичного режиму або тоталітарного режиму. Є питання, навіть коли він розглядав питання щодо заборони партій. Це теж ці питання, які ми повинні систематизувати і, впроваджуючи правосуддя перехідного періоду, врахувати, щоб потім вже не бути не відповідачем в міжнародних інстанціях, не отримати велику критику з боку міжнародної спільноти. Дуже важливим я б хотів би зазначити, процитувати, що суддя Європейського суду Андра Шайо, описуючи постанову у справі Реквені проти Угорщини, він зазначив на необхідності впровадження принципу верховенства права в перехідний період і вказав, зробив такі висновки, що це вимагає більш детального аналізу інтерпретації стандартів обмеження прав людини. Тобто в таких нестандартних ситуаціях повинно більш підходити виважено до обмеження прав людини. І важливі висновки в цьому рішенні є те, що Європейський суд вказав, що питання допускається певна ступінь обмеження прав людини, передбачених конвенцією, але вони будуть недопустимими, точніше допускатися обмеження прав людини при правосудді перехідного періоду за тих умов, за особливих умов перехідного періоду. І якщо б ці обмеження були в інших умовах, то вони були б недопустимими. Тобто Європейський суд, він враховує ці фактори, ті обставини, які виникли в тих ситуаціях, коли запроваджується правосуддя перехідного періоду, і, так би сказав би, не відноситься не з розумінням, а з оцінкою всіх цих факторів в комплексі, враховуючи їх при дослідженні питання, коли порушувались права людини. Тому, підсумовуючи сказане, я б хотів би висловити свою позицію, що розробляючи такі рекомендації, якщо б законодавцю рекомендувати, якщо будуть розроблятися якісь законодавчі зміни по впровадженню правосуддя перехідного періоду, потрібно обов'язково враховувати як позиції Європейського суду, так і положення Конвенції про захист прав людини, відображати це в національному законодавстві, оскільки, як Європейський суд, вимагає якісного закону. І якщо буде прийнятий закон, який не відповідає стандарту якості, він буде застосований на національному рівні, то тоді це не буде свідчити про те, що не буде встановлено порушення прав людини, порушення положень Конвенції. Тому потрібно ці питання обов'язково враховувати,
в законодавчій роботі, також органам виконавчої влади, судовим органам потрібно теж дотримуватись даних стандартів. В судовій практиці потрібно орієнтуватись і реалізовувати ці стандарти Європейського суду, що взагалі буде сприяти захисту прав людини. Ну і обов'язково хотів би наголосити, що це питання правосуддя перехідного періоду, воно відоме Європейському суду, він знайомий з цими проблемами. Ці проблеми нам це питання потрібно враховувати, враховувати цей досвід, який є і позитивним, і негативним. Так, в прецедентній практиці є і позитивні рішення, в яких не було встановлено порушень прав людини. Є рішення щодо режиму, щодо засудження осіб, які в Німецькій Демократичній Республіці віддавали злочинні накази по розстрілу людей, які намагались перетнути Берлінську стіну. І вони потім вони були засуджені німецькими судами, потім оскаржували порушення їх прав в Європейському суді. Європейський суд встановлював, що в даному випадку не було порушено їх прав. Тобто ці такі актуальні питання, якщо ми їх систематизуємо, ми будемо намагатись в процесі нашого дослідження їх систематизувати, висвітлити широкій громадськості, щоб вони були використані. І це б сприяло як захисту прав людини, так і дотриманню всіх стандартів. І головне, я б хотів би наголосити, щоб ми завжди пам'ятали, вчиняючи будь-яку дію щодо впровадження правосуддя перехідного періоду, щоб ми пам'ятали про основний принцип цієї пропорційності, щоб, оскільки конвенція ставить за мету пошук того балансу між втручанням в права людини і інтересами суспільства. Це є основна мета конвенції, на що наголошує Європейський суд в своїй прецедентній практиці. Тому щоб ми в кожній дії пам'ятали про ту мету і про ті засоби, які ми використовуємо для досягнення цієї мети. Я дуже дякую за увагу. Дуже дякую.